На Дніпропетровщині поліцейські затримали кримінальне угруповання, яке орудувало на території кількох областей. Бандити змушували підприємців та фермерів платити данину за так зване заступництво. Також підшукували виконавців різних злочинів на замовлення, налагодили постачання наркотиків та інших заборонених речей до в'язниць. Шістьох членів угруповання затримали, трьох оголосили в розшук. По результатам обшуків було вилучено вказаних осіб за місцями мешкання. Їх це автівки особисті, 5 таких було. Були вилучені в цілому грошових коштів понад більше 2 мільйонів гривень. Були вилучені також бойові припаси, зброя була вилучена. І була вилучена невелика, але кількість наркотичних засобів.